Зменшити витрати на електроенергію та газ допоможе сонячний колектор. Принцип роботи агрегату дуже простий. Сонце нагріває скло та лист металу, який з усіх боків оброблений термостійким матеріалом. За рахунок цього майже все тепло йде на підігрів води, яка тече по трубах із внутрішнього боку колектора. Рідина стікає у спеціальний резервуар, який дозволяє протягом довгого часу залишати її гарячою. Улітку пристрої можна нагріти 100 літрів води до 60 градусів, взимку до 45. У разі необхідності прилад легко під'єднати до електричної мережі. Стоїмость такої системи для 100 квадратних метрів в Києві може составити порядка 12-15 тисяч доларів. Це порядка 7-9 років. Срок окупаемости.